І детальніше про відновлення міст і сіл після руйнувань, звідки держава братиме на це кошти, які є програми відбудови, просто зараз поговоримо з Юрієм Гайдаєм, старшим економістом Центру економічної стратегії. Пане Юрію, вітаю вас на зв'язку. Вітаю вас. Отже, уряд виділив 588 мільйонів на 26 проєктів відновлення у 7 областях. Йдеться про лікарні, заклади освіти, ЦНАПи, про громадські культурні центри. Зрозуміло, що цих грошей на всю відбудову замало. За вашими оцінками, скільки попередньо знадобиться коштів на відбудову, ну і де їх брати? Ну, от найсвіжіша оцінка лише прямих збитків, власне, від агресії, котру робить Київська школа економіки, в тому числі за участі ЦЕС та інших організацій, це 147 мільярдів доларів. І це тільки прямі збитки. Зрозуміло, що потреби у відбудові, у відновленні економіки, вони значно більші. Тобто, наприклад, Світовий банк оцінив в 411 мільярдів доларів, це їхня оцінка. Ну, і зрозуміло, що це довгостроковий проект. Тобто, якщо, наприклад, в цьому році треба для такого пріоритетного відновлення, те, що називають fast recovery, там 11-14 мільярдів доларів, то решта – це те, що ну, буде тривати протягом років 10, так, ця відбудова. Бо тут питання навіть не тільки в грошах, а взагалі в можливості до таких масштабних проєктів. Це потребує ресурсу і управлінського, і робочої сили, і матеріалів. Тому це процес, котрий можна говорити там на років 10. А минулого тижня Міністерство відновлення представило комунікаційну платформу єдиної електронної екосистеми управління відновлення DREAM. На вашу думку, наскільки ця платформа стане ефективною при відбудові України? Які її головні цілі? Ну, чи стане вона ефективною при відбудові, залежить від всіх нас, так, і від тих, хто працює в центральній владі, і особливо, в першу чергу, від місцевих громад, від їх представників у місцевій владі, також від громадського суспільства, ну і від донорів. Тобто, так, це така державна електронна система, розробку якої ініціювала коаліція громадських організацій RISE, і на сьогодні вона фінансується урядом Британії, і фінансується ще з минулого року, з травня, власне, коли було ще дуже багато невизначеності, так, і російські війська тільки відходили від Києва, тоді вже почався цей процес. І власником цієї системи є Мінвідновлення. Це такий комплекс рішень, котрий має звести разом все, починаючи від реєстру збитків, геоінформаційна система, так, тобто, котра буде з прив'язкою до місць мати максимум інформації, державні реєстри, інформацію про міграцію, про показники освіти, медсистеми, ну, те, що потрібно для планування. І далі головні користувачі цієї системи, ключові, це, власне, місцеві громади, котрі мають ініціювати на основі того, про що я сказав, проекти. Мають бути громадські обговорення теж на основі цієї платформи, так? Тобто на основі інформації, котра публікується. І, власне, передбачає ця система таку вітрину проєктів для донорів. Тобто донори зможуть обирати проєкти, котрі вони хочуть профінансувати. Зрозуміло, що якусь маленьку частину буде фінансувати і держава, але значна частина фінансування, вона буде так само донорська. І вони зможуть обирати або окремі проєкти, навіть там, наприклад, окремі філантропи, котрі мають якийсь сентимент до України. Так само і великі організації, великі установи, вони можуть брати великі комплексні проекти відновлення. І там же ж мають бути інтегровані закупівлі, в тому числі за допомогою інструментів Прозоро, так, котра вже себе показала система як надійна, котра забезпечує цю прозорість. Звіти по будівництву, контроль, так, тобто якщо це все в одній системі, починаючи від проекту і до звітів по будівництву і всіх закупівель, це спрощує життя і для контролюючих органів, і для громадського суспільства, котре буде за цим слідкувати. Ну і знову ж таки для журналістів-розслідувачів, ну і для донорів, звісно, це теж піднімає довіру, вони бачать, як використовуються їхні гроші. Тобто якщо кожен учасник зі свого боку буде добре виконувати свою роботу, то так, ця система має справді бути дуже корисною, власне, у відбудові. А скажіть, будь ласка, що стосується громад, громади, які матимуть доступ цю платформу, вони зможуть, наприклад, впливати, ну, скажімо так, на каталог проєктів, чи вони зможуть лише обирати з того, що вже там, ну, не знаю, закладено, введено, до речі, хто закладає і вводить?
Власне, громада, вона є ініціатором будь-яких проєктів відбудови. Ну, на сьогодні вже працює в тестовому режимі система, там мінімальний функціонал є, і там вже є понад 500 користувачів зі 190 громад, наскільки мені відомо, і вони вже можуть там створювати свої проєкти. І вони можуть далі або самі відповідати за їх реалізацію. Ну, це ідеальний сценарій, найкраще, коли в громади є спроможність, щоб це робити. Або вона може передати право замовника, наприклад, на новостворене Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури. Так, якщо в громаді немає проєктних менеджерів, якщо вони не бачать такої спроможності, вони можуть передати функцію замовника. Але основна роль буде, власне, їхня. І від того, наскільки громади якісно обґрунтують потреби свої, від того, наскільки якісними будуть проекти, великою мірою буде так само залежати, наскільки швидко вони зможуть залучити фінансування і чи буде воно достатньо. Тобто це такий позитивний інструмент конкуренції, котрий має штовхати громади, власне, включитися в процес відбудови, ну і, власне, контролювати свої місцеві органи влади, тому що, ну, від їхньої спроможності, від їхніх дій буде залежати, який буде мати стан їхня громада. Угу. Тобто я правильно розумію, що між громадами, які пропонують проекти, і потенційними донорами не буде оцієї середньої ланки, так, з затвердженням проєктів і так далі в вигляді держави? Чи буде просто як запасний варіант? Затвердження проєктів, звісно, буде. Тобто буде певна система по тому, щоб оцінювати, наскільки ці проєкти складені якісно, чи відповідають вони, власне, по-перше, зареєстрованим збиткам, чи відповідають вони потребам відновлення. Так? Ну, ми можемо говорити, наприклад, про те, що якщо були зруйновані кілька старих там радянських шкіл в кількох селах, то, можливо, є доцільним будувати з урахуванням того, скільки там є населення, скільки ми очікуємо людей повернення. Може бути доцільно будувати одну більшу школу сучасну, якісну і там організувати підвезення до неї. Але це, звісно, фільтр певний буде. Але ініціатором завжди будуть громади. Ну, тобто, іншими словами, оперний театр просто так збудувати не вдасться, але відновити якісь будівлі, які були зруйновані в результаті збройної агресії Росії проти України, вдасться за гроші донорів при затвердженні проєкту. Пане Юрію, я вам дуже дякую. Так, ви хотіли ще щось додати? Ні. Власне, хочу тільки закликати нашу аудиторію активно включатися в це. Тобто нам ніхто не побудує, там ні там центральна влада, ні донори, вони самі не прийдуть і не зроблять це. Тут має бути включеність на місцях, має бути експертиза, ініціатива, контроль, і ну тоді все буде добре. Ну так, абсолютно пристаю на то, приєднуюся і звертаємося з паном Юрієм разом до громад. Будь ласка, проявляйте нарешті ініціативу. Від цього залежить відбудова ваших громад і всієї країни. Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що внесли ясність у кілька питань і взагалі розказали про нову систему. Це Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічної стратегії. Дякую вам. На все добре.